Спонсор показу – Борошно-Вінницький млинар. Традиційна якість – українська гостинність. Торгова марка «Еко» вдало поєднала в одній упаковці кращі кулінарні традиції різних культур і народів. Приправа до курча торгової марки «Еко». Вибір кожної родини. Вітаю вас! Мене звати Валентин Михайлов. Я професійний кухар. І сьогодні ми разом з вами приготуємо смачний і дуже простий сніданок. А саме – тости із зеленим горошком. Розпочинаємо готувати. Для приготування тостів з зеленим горошком нам потрібно 300 грам зеленого горошку, 3-4 шматки хліба, 50 грам моцарели, 20 грам пармезану, 3-4 столових ложки оливкової олії, сіль, суміш перців та базилік сушений. Для початку ми приготуємо зелений горошок. Його потрібно відварити в гарячій воді буквально 2 хвилини, щоб не втратити колір. Трішки солі, перцю і трішки сухого базиліку. Запах чудовий. Сковорідку ми розігріли і нарізуємо тости. Для цієї страви ви можете взяти навіть черствий хліб, який вдома полежав 2-3 дні. Він ідеально підійде. Смажимо грінки. Зелений горошок готовий. Будемо збивати блендер. Залишилось зібрати наш тост. Викладаємо грінки, пюрешечку зверху. Чудово. Кілька шариків сиру моцарелли. Італійці взагалі не ріжуть моцареллу, вони її рвуть руками. Ми зробимо так, як вони. І в кінці натираємо смужечки пармезану. Ще раз нагадаю, що нам потрібно для приготування тостів з зеленим горошком. Швидкий та поживний сніданок готовий. Тепер черга за вами. Смачного та хорошого дня. Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури. Мама, спеції «Еко»? Так, доню, «Еко». Спеції «Еко» – вибір кожної родини. Спонсор показу – Борошно-Вінницький млинар. Традиційна якість – українська гостинність.